громада Вінніпега до вас звертається Віталій Науменко, якому ви допомогли грошима пролікуватися в Польщі, в польській лікарні Святого Рафала, за що я вам виражаю дуже глибоку, дуже серйозну таку вдячність. Своїми коштами я б тут взагалі не перелікувався, а десь би на Україні, то скоріше за все, щоб ходив би калікою ще й не знаю скільки часу, довго, коротше. Скажу так, гроші пішли все в справу, лікування допомагає, але зараз ще треба дуже така реабілітація після цього всього лікування, щоб відновити рухи. У мене зараз рухи не повністю відновлені на руці. Я не можу її повністю згинути. Згинаю трохи краще, але згинути повністю не можу. Тому необхідно десь півтора місяці лікування, відновлення, реабілітації для того, щоб якось повернути рухи руці, щоб хоч більш-менш нормального можна було користуватися цією рукою. Але і так, за це спасибі, навіть за ті кошти, що ви вислали. Не знаю. Батьки вам вдячні, я вдячний. Я думаю, що Україна так само в лиці мене вам би виразила вдячність, що ви не забуваєте, що ви хоч далеко від своєї такої батьківщини. Але коріння дає своє, ви з нами, і за це вам спасибі. Слава Україні!